велосипедом на роботу. Багато мешканців Дніпра обирають ровер як основний засіб пересування. Наскільки наше місто пристосоване для двоколісного транспорту та які зміни чекають на велосипедистів? Відповідь знає Юлія Трофімова. За правилами, велосипедисти – повноцінні учасники дорожнього руху. Їхати вони мають по проїжджій частині. Втім, Ігор обирає тротуар, бо, зізнається, рухатися поруч з автівками складно через ставлення водіїв. Був забавний випадок, коли мене збив мікроавтобус, і відлетів я на пару метрів в сторону, пом'яв йому капот, і після цього автомобіліст не зупинився, наоборот, дав газу і уїхав, так його і не знайшли. Були випадки з маршрутчиками, коли дійсно, вони в відкриту намагаються задавити, прищемити і просто вважають, що от вони головні на дорозі, а велосипед – це взагалі нічого і не можна на велосипеді з'являтися. Та незважаючи на це, Ігор переконаний, останніми роками ставлення одне до одного учасників дорожнього руху все-таки змінилося на краще. Сергій оптимізму колеги не поділяє. Основна проблема состоїть не в відсутності велодорожок, а в моральной составляющей вот людей. Людей, которые за рулем автомобилей, за рулем велосипедов, людей, которые пешком ходят. И вот в том состоянии, в котором они есть сейчас, скажем так, им велодорожки не помогут. Даже если они появятся, там будут мамы с колясками, я говорю, бабушки и какие-нибудь идиоты, которые паркуют свои машины, потому что там удобно. Програма створення велоінфраструктури вже не перший рік у підвішеному стані. Втім, зараз у міськраді пообіцяли взятися за неї всерйоз. Амбітні плани чиновників – 200-300 кілометрів велодоріжок вже можна побачити в електронному вигляді. Власне, велодоріжки складають, мабуть, не більше 25-30% від цієї мережі. Левову частку складають форми велоруху, на які не треба таких значних капіталовкладень. Це велосмуги, захищені велосмуги або захисні смуги, які робляться за рахунок проїзної частини розміткою знаками. Програму мають реалізувати до 2020 року. Поки що такі доріжки існують на зовсім невеликих ділянках, тож ними практично не користуються за призначенням. Їздити по трасам страшно, а по тротуарам складно, тому що Дніпро, на жаль, це місто бордюрів. Юлія Трофімова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.